Ігри з боєприпасом чи відлуння близької війни. Четверо дітей постраждали внаслідок вибуху у Підгородньому. Це сталося 29 серпня близько 13:15 на вулиці Залізнична біля пісочниці, де зазвичай грає місцева малеча. Сусіди певні, що боєприпас приніс 8-річний Сашко. Його батьки нещодавно були у туристичному поході по селищу Гвардійське, де розташовані військові частини. У грі хлопчик нібито кинув перед собою снаряд. Той вибухнув. На гучні крики пораненої малечі вибігли сусіди, надали першу медичну допомогу. Швидка прибула за 20 хвилин. Усіх чотирьох дітей доправили до обласної дитячої лікарні. Найтяжчі осколкові поранення дістав Сашко. Його вже прооперували. Хлопчик стояв найближче до місця вибуху. 11-річному Артему уламками перебило руки. Його друзі Максим та Вероніка, 8 та 10 років, травмовані менше. Єдина дівчинка в компанії має осколок у нозі. Кажуть, що гепали-гепали і в ітогі догепались. Що воно взірвалося, і дві дитини в реанімації. Одної дитини і внутрішності видно було. Коли ми вибігли на двір, ми побачили тут стовп пилюки, диму, от білий стовп. Да, посреди дороги це було. І саме більше всі осколки пішли в цю сторону. І як бачите, діти гулялись тут. І навіть видно тут на тому самому, на гаражі, там позбивало осколками саме цеглу. Кришу, кажуть, що вірогідно, що осколками порозбивало, кирпичі порозбивало, ну, саме гараж повредило, на деревах осколки, там більше всього осколків понаходили в кучі сміття. Тобто була одна пуста гільза, а одна вже заряджена. Про батьків тих, які, ну, якої дитина, судя по всьому, винесла снаряд, плохого абсолютно нічого не можу сказати. Вони не п'ющі, не гуляші, не наркомани, не алкаші. Тобто, ну, нічого плохого не можу сказати. Вони активний образ життя ведуть.